Тому що зараз ми переходимо до частини, де я оголошу про голосування, і нам час залучити саме вас до справи, шановні глядачі. Тож, увага усім небайдужим, якщо ви вболіваєте за цього сонячного чоловіка із Вінниці і хочете насолоджуватись його виступами надалі, обов'язково підтримайте Богдана за номером 0900 906 007, а також надсилайте смс із текстом 07 на номер 7766. Пам'ятайте, якщо зробите і те, і інше, шансів залишитися на X-факторі у Богдана побільшає. Якщо ж сподіватимеся, що проголосує хтось інший, ризикуєте. Лінії для вашого голосування відкриються, як завжди, після останнього виступу. Стежте за ефіром і не прогавте старт важливого. А це був Богдан Совик! Дякую!